Друзі, вітаємо вас у Херсоні. Ми наразі передаємо цей чудовий човен моторний, який піде на допомогу евакуації нашим хоробрим ДСНСникам. Ми хочемо подякувати Олексію Артему Лічинським, завдяки яким це стало реалізовано, і ця допомога надійшла в корисні прямі руки. Ми вдячні компанії «Чинап» як соціально відповідальному бізнесу, який дійсно піклується про те, він долучений до того, що відбувається зараз, і прямо зараз допомагають рятувати життя. Тому ми передаємо ключі від цього чудового човна нашим ДСНС. Дякую за таку нагоду оперативно здійснювати порятунок людей Херсонської області. Дякую. Дякуємо, друзі. Разом до перемоги. Слава Україні! Героям слава! Друзі, Київ Дефендерс вітає вас з лікарні, з Херсону. І сьогодні ми передаємо великий об'єм гуманітарної допомоги саме сюди. Саме це медицина, це корисні речі для жіночої гігієни і так далі. Це все те, що тут зараз дуже сильно потрібно. Ми вдячні нашим друзям Тарас Дуба Фондейшн, ми вдячні нашим швейцарським партнерам Давіду Стілозе. І вся ця допомога іде рятувати цивільне життя. Дякуємо вам за підтримку. Друзі, Київ Дефендерс сьогодні знаходиться у дуже-дуже класних бойових хлопців. І сьогодні передаємо досить багато допомоги, яку змогли згенерувати завдяки вам. Ми вдячні Ріно, ми вдячні всім нашим партнерам, які нас підтримують, які нам допомагають з Німеччини, з Канади. Ви всі неймовірні. Зараз тут, саме на Херсонщині, є найбільша потреба. Тому вдячні вам, долучайтеся ще і тримаємось разом. Слава Україні! Героям слава!